Я вам поставлю, пане Володимире, вибачте, таке генеральське питання, не просто бійцівське, не просто якесь офіцерське, а генеральське. От ми вже декілька місяців починаємо програму майже кожен раз. Ворог атакує Авдіївку, Краматорськ, Бахмут. Ворог Бахмут. Як ви думаєте, скільки часу ще бідні журналісти будуть починати програму? Чи такі вперті росіяни? Чому вони такі вперті, що саме на Донеччині щось медом їм помазало, чи самогонкою українською з салом, що вони пруться в той бідний Бахмут, той бідний Краматорськ і так далі? Яка там ситуація і чому вони такі наполегливі? Вже до ідіотизму наполегливі. Доброго вечора, пане Миколо. Доброго вечора, телеглядачі. Передусім би хотів би сказати, що бійці так само приєднуються до Дня пам'яті жертв Голодомору, і, зокрема, і бійці батальйону «Свободи» в складі 4-ї бригади Національної гвардії. І зараз ми якраз тримаємо оборону Бахмута і навколишніх сіл, полів, посадок, і знаючи, кожен раз дивлячись на те, у що перетворюють поля, посадки, ліси і села, українські села, я з жахом розумію, що ці поля мають приносити хліб, мають приносити їжу. Це є житні такі поля з чорноземом, де має рости, рости збіжжя для того, щоб прогодувати українців. Та й, в принципі, ми знаємо, що Україна – це одна з найбільш аграрних країн світу, яка може годувати там велику частину світу. На жаль, зараз на цих полях дуже багато фотографій, вони просто перепахані тими снарядами, тими те, що приносить російський світ, те, що приносить окупант на наші землі. Відповідаючи на ваше запитання, передусім хотів би зазначити вірну точку, що вони намагаються, штурмують і не можуть нічого взяти. Передусім, ініціатива зараз за українською армією, однозначно. Це показують перемоги під Ірпенем, це показують перемоги на Харківщині, на Херсонщині. Тут вони вперлися в глухий кут. Вони вперлися в те, що можуть єдине, що, на жаль, знищувати наші поля, знищувати наш чорнозем. Отою ж мільйонами снарядів, які вони сюди зараз, на жаль, сипають. Наша оборона міцна, як ніколи, і ви правильно зазначили, що це вже там котрий місяць новини стосуються ситуації на Донеччині з Бахмута, зі Слов'янська. Хоча, з іншої сторони, хотів би зазначити, влітку була загроза оточення Слов'янська, була загроза того, що Слов'янськ може зайти в Слов'янськ. Що ми бачимо? Москалі пішли з Лиману, москалі пішли з півночі Донецької області. Це є перемога української зброї, української армії. Я хотів би вас запевнити, так само буде і під Бахмутом. Бахмут – це є українське місто, доволі старовинне українське місто, яке було, в якому жили і живуть українці, ще навіть до того, коли Росія голодомором винищила українське населення Донбасу. Дуже багато людей саме на цих землях лівобережної України постраждало від Голодомору. Але, незважаючи на те, що Росія зробила в 33-му році, ми чинимо опір і ми запевняємо вас, що це, що всі кордони України будуть повернені. Так, і ще одне, ну, у мене так від себе завжди, я, ну, перепрошу, що я в такі дні і в такі часи про це говорю, але у мене таке враження інколи, що оскільки Бахмут колись був Артемівськ, а в Артемівське гарне шампанське, а росіяни люблять випити, може вони прагнуть нарешті до підвалів в Артемівську потрапити і нарешті напитися отим дорогим, якісним українським шампанським. Наскільки інтенсивніше, от є різні точки зору, деякі експерти кажуть, що поменшався тиск на Донеччині, чи там не вистачає снарядів, чи там оці нові чмобіки, які не вміють іти в атаку. Наскільки ви відчуваєте стан справ, от по суб'єктивних моментах, більше прилітає, більше тиску, чи менше, чи так само, як і місяці два тому? Скажіть, будь ласка, пане Володимире. Ви знаєте, тиск уже котрий
десь саме на Донеччині, це як погода, він може бути один день там прилетіти зовсім мало снарядів, на наступний день сипатись все, що є у москалів, тобто може підвезли їм якийсь ешелон. Тут не вгадаєш, бійці вже не рахують день за днем, навіть не знають, яка сьогодні дата, не знають, який день тижня, але ситуація надзвичайно напружена, продовжується. З характерного побільшало, дуже багато побільшало тих вагнерівців, зеків і чмобіків, які ними просто кишать українські посадки. Але з іншого тут і гарна новина. От буквально завчора аеророзвідка, артилерія і мінометна батарея батальйону «Свободи», ну, перекрушила мінімум 3 склади з боєприпасами. Перекрушила там більше 20-30 оцих от чмобіків. Те, що підтверджено, те, що є, от, власне, те, що помітили розвідники, те, що є по перехопленню, тощо. Тобто, чим більше буде цих вагнерівців, зеків, тих негідників в українських посадках, тим ми швидше їх знищимо, тим швидше вони, сподіваюся, закінчаться, і тим швидше ми перейдемо в контрнаступ. І на цій ділянці фронту, не тільки на Харківщині, Запоріжжі чи Херсонщині, а й на Донбасі. Наша задача якомога швидше. Ми не хочемо розтягувати цю війну надовго. Власне, я не бачу жодного бійця, який би хотів би воювати довго. Ми хочемо якомога швидше визволити, звільнити всі наші українські землі. І чим більше ми знищимо цих негідників тут, тим швидше буде перемога. Ще одне питання. От ви використали оцей Вагнер, чмобіки. Чи правда, що вагнерівці краще воюють, ніж чмобіки? Чи дійсно ефективність цих чмобіків маленька? І чи дійсно аж така велика ефективність військового цих вагнерівців? Наскільки ви, як людина, яка їх бачить, можете спростувати чи підтвердити ці всі чутки і плітки? Ну, насправді, дуже багато аналітиків від експертів, від військових, від офіцерів, і від бійців, і від розвідників, вона доволі часто різниця, але є загальні принципи. Чмобік – це той, якого на силу загнали в армію під страхом кримінальної відповідальності. Тобто він боїться сісти у в'язницю, отримати там 10, 15 чи 20, чи довічне ув'язнення за там дезертирство. І він просто тягне службу, чекає, не знаю, там закінчення війни, дембеля, програшу, капітуляції Росії, смерті Путіна тощо. Він просто намагається вижити. А вагнерівець – це той, хто вийшов з в'язниці або пішов за шаленими халявними коштами для того, щоб спробувати судьбу на удачу. І його женуть вперед. Але з іншої сторони, він нічим не захищений. І як тільки він потрапляє на передок, як тільки він потрапляє в стрій Вагнера, то він стає просто гарматним м'ясом, якого як худобу, фактично як худобу, женуть на передок, просто намолотили українську артилерію, українських кулеметів і намолотили української оборони. І вони несуть величезні втрати і нічого з цим не можуть зробити. Єдине, що чмобіки, що вагнерівці можуть зробити, це здаватися в полон. Це єдине, що може принести їм шанс врятувати своє життя. В іншому випадку вони будуть знищені, тому що ворог на цій ділянці несе шалені втрати, хоча і продовжує намагатися штурмувати. За день багато штурмів буває, декілька штурмів на кожну позицію може бути, але несуть величезні втрати, але все ж таки їм регулярно приходить поповнення. І ну, таке враження, дійсно, ви правильно сказали, що вони вцепилися в цей Бахмут, вцепилися в східний напрям Донбасу і будь-якою ціною. І насправді ціна для них надзвичайно висока. Але найголовніше, що хотів би запевнити, у них немає стільки, грубо кажучи, коштів отих, щоб заплатити, щоб просунутися хоча б на метр на українську землю далі.